сьогодні люди на роботу побачили, що вже ріжуть дерева. Підняли, відповідно, знову бунт через те, що вже з 2010 року люди відстоюють право на життя парку, зеленої зони, а не будівництво будинків на цій території. Відповідно, коли я зараз підійшла, на підставі чого зрізають дерева, чи є дозвола, мені пред'явили документи, які видані акт, складений міською радою, ну, в складі комісії, які не всі навіть підписалися в комісії, на зрізання 104 дерев на суму 31 тисяча. Ну, це я так там без копійок вам говорю. І інша ситуація, що 22 жовтня цього року був виданий дозвіл на початок будівництва. Тобто, поки стара влада складала свої повноваження і йшли до виборів, то в цей час старою владою всі повноваження, що ще мали вони все понарушують. Ця земельна ділянка площею 3 гектара знаходиться в оренді Луцького домодівельного комбінату. Отриманий дозвіл на будівництво, який надає право для знесення зелених насаджень в межах границь земельної ділянки. Комісія міської ради, дала протокольний дозвіл на знесення 103, по-моєму, дерев. Екологи міської ради виїжджали, обстежували кожне дерево, яке треба знести, зробили його оцінку. І згідно цього протоколу, ми заплатили за це кошти, і згідно цього протоколу проводяться ці роботи. Ми законно працюємо на сьогоднішню хвилину. Який закон? Порушується закон! Ви закону, рішення приймалося 23-10 числа. Ну то оскаржіть його! Ну але зараз ми працюємо на цю хвилину закону. Ні, не закону. Якщо ми оскаржимо, ви приклеїте потім ці дерева? Нові заставите насадити. Нові і чекати 30 років, поки вони виростуть? А ви оскаржите. Ну то дочекаєтеся? Ні, ну чого? Ми маємо чекати, як у нас вже є дозвіл.